30 років тому ось тут, у стінах Верховної Ради, тоді ще УРСР, було проголошено незалежність України. З нагоди цього ювілею машина часу вирішила згадати усе. Принаймні, майже усе. Як Україна спиналася на ноги, а Росія та її п'ята колона тягли нас назад у імперію. Гаряча фаза війни у холодну пору року, визнання Росії країною-агресором та мінські перемовини. 2015 рік починався для України дуже тривожно. З початку 2015-го російські гібридні війська почали масовий наступ на Донбасі. Ціллю номер один став Донецький аеропорт, який опинився у повному оточенні. Українські військові успішно відбивали багаторазові спроби штурму ДАПу, аж поки приміщення не було повністю знищене. Російські окупанти вчинили кілька злочинів проти цивільного населення. 13 січня – теракт під Волновахою, артилерійський обстріл українського пункту пропуску. Осколки мін влучили у рейсовий автобус «Златоустівка-Донецьк». 12 осіб загинуло, ще 18 – поранено. 24 січня – обстріл міста Маріуполь. Житлові квартали накрило російськими градами. Загинуло 29 людей, серед них – діти. Гради летіли, от, не розірвавшися гради. А ви тут були якраз? Машині, він упав в машині. Батя був в машині, Льох в машині, в трьох метрах попав снаряд. У цей же час російські війська та їх маріонетки починають масований наступ на Дебальцево. На українські позиції сунуть десятки, а можливо навіть сотні російських танків. Батарі! Стоп! 300! 33! Мета наступу – оточити велике угрупування українських військ напередодні переговорів Нормандської четвірки у Мінську. Кремль між тим іде на черговий злочин. Обстрілює забороненими касетними боєприпасами житлові квартали підконтрольного Україні Краматорська. Загинуло 17 мирних мешканців, десятки поранені. А що це? Це осколки? Оце те, що виривало. Це сам шрот. Саме у такій важкій атмосфері починаються перемовини Нормандської четвірки у Мінську. 17 годин важких переговорів майже без перепочинку. Журналістам вдалося зазняти уривок розмови між президентами Порошенком та Лукашенком про Путіна. Наслідки переговорів доволі туманні. Лідери Нормандської четвірки не підписали жодної угоди, проте начебто домовились про мир. І твердої впевненості, що умови миру, які підписані в Мінську, твердо будуть виконуватися, немає нікого. Але особливість вчорашніх домовленостей, що переговори проводилися не в рамках тристоронньої контактної групи, а безпосередньо президентом Франції, президентом України, канцлером Німеччини, з президентом Російської Федерації Путіним. Уже наступного дня на рівні тристоронньої контактної групи був ухвалений комплекс заходів, так званий «Мінськ-2». Він передбачав припинення вогню, відведення військ обома сторонами на 50-70 кілометрів, передачу контролю над кордоном України, а також особливий статус ОРДЛО та проведення там виборів. Проте порядок виконання цих пунктів не уточнювався. Україна вимагала спочатку виведення іноземних військ і контроль над кордоном, а потім вибори. Росія – навпаки. Через кілька років уже екс-президент Франції Франсуа Олланд напише про ці переговори правду. Володимир Путін бажає відновити зону впливу, яка була у Радянської імперії. Путін хоче навколо своєї країни захисну зону слухняних держав. Його тактика полягає в тому, щоб роздмухувати конфлікти його друзів з його супротивниками, потім їх заморожувати. Франсуа Олланд. Уроки влади. Виконувати свої зобов'язання Росія не поспішала, продовжуючи наступ в районі Дебальцевого. Українським військам вдалося відступити з мінімальними втратами. Після ще декількох яскравих сутичок війна поволі почала переходити у холодну, заморожену фазу.
9 квітня 2015-го Верховна Рада з першої спроби ухвалює за основу та в цілому так званий пакет декомунізаційних законів. Дякую, шановні колеги! Слава Україні! Тодішній голова Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович, обґрунтовуючи доцільність такого кроку, наголошує, йдеться не про гуманітарний вибір, а про питання національної безпеки. Адже більшість із сепаратистів, які пішли в терористичні загони ОРДЛО, саме носії радянських цінностей. Починається масовий демонтаж пам'ятників радянської епохи та перейменування вулиць. Перейменування загалом відбулося. Натомість робота шифриває щодо менш відомих всяких Іванових, Петрових і так далі. В Києві і Харкові перейменували половину з всіх необхідних вулиць. В Києві, по суті, завершено обговорення всіх вулиць. Решта просто чекає свого голосування вже новою Київською радою. Тим часом у Росії вбито головного опозиціонера режиму Путіна Бориса Німцова. Ну, Владимир Путін, щоб ви поняли. Офіційне слідство достатньо швидко призначило винних – 5 чеченців. Однак замовників так і не знайшло. Бо це означало вийти на самого Володимира Путіна або його оточення. Задам такий вопрос. Господин президент, ви убійця? Послушайте мене. Я привик за время своєї роботи к атакам з різних сторон. Но ви ж, по-моєму, напрямую на вопрос не ответили. Ответил. Я сейчас добавлю, если позволите. Значит, я таких обвинений слышал десятки. Борис Немцов. В нескольких метрах от Кремля застрелян насмерть. Мне не хочется казаться грубым, но это похоже на какое-то такое вот несварение желудка, только словесное. А от Україна у 2015-му зробила чимало на шляху реформ. Стартувала децентралізація, передача місцевим громадам повноважень та коштів. З'явилися натяки на деолігархізацію. Зокрема, президент Петро Порошенко звільняє з посади голову Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського. А ще у 2015-му було створено антикорупційну прокуратуру. Після цього Єврокомісія рекомендувала скасувати візи для громадян України. Проте до повного безвізу ще чимало перешкод. Відставка уряду Яценюка, перемога Джамали на Євробаченні, Дональд Трамп – президент США і націоналізація Приватбанку. Таким нам запам'ятався рік 2016. Я прийняв рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. Квітень 2016-го. Післяреволюційна коаліція фактично розпалася. Після тривалої політичної кризи уряд Арсенія Яценюка йде у відставку. Найбільші фракції – Блок Петра Порошенка та Народний фронт – усе ж домовляються про подальшу співпрацю. Прем'єр-міністром України обирають Володимира Гройсмана. Міністром внутрішніх справ залишається Арсен Аваков. У травні на пісенному конкурсі Євробачення у фіналі основне змагання знову між Україною та Росією. Перцю протистоянню додає те, що виконавиця від України Джамала виконує пісню 1944, присвячену масовій депортації кримських татар. Врешті 1944 і Джамала перемогли. Наприкінці травня у Львові запахло смаленим, а загорілося Грибовицьке сміттєзвалище. Коли здавалося, що вогонь уже вдалося приборкати, стався обвал сміття. Під завалами загинуло 4 пожежників. Рятувальника від 30 до 35 років – усі Жовківської районної пожежної частини. До пошукової операції залучили більше 200 фахівців та 20 машин спецтехніки. У Львові почалася сміттєва криза. Виявилося, єдине міське сміттєзвалище вже багато років, як використало свій ресурс і давно мало бути закрите. Центральна влада звинуватила у трагедії місцеву та переводила стрілки на Київ. Ще багато місяців по тому львівське сміття знаходили по всій Україні. 20 липня 2016-го. У центрі Києва лунає вибух. У його результаті загинув білоруський журналіст Павло Шеремет.
ні виконавці, ні замовники досі не встановлені. За інформацією правоохоронців, під час повороту спрацював саморобний вибуховий пристрій, встановлений на днищі. Ймовірно, його привели в дію дистанційно. «2016-й в Україні минає під гаслом деолігархізації. Найбільші проблеми у Ігоря Коломойського. Держава веде з ним справжню війну за активи. Найперше йдеться про державно-приватну компанію «Укрнафта». Вам понятно? Или вы не поняли, рамсы попутали? Вы где работаете? «Укрнафта» – найбільша нафтова компанія України, монополіст у добуванні чорного золота. Свого часу група «Приват» Ігоря Коломойського сконцентрувала у своїх руках понад 40% її акцій. І хоча більше половини залишилося у держави, Коломойський зумів взяти компанію під свій контроль. У результаті державі залишалися збитки, а групі «Приват» – лише прибутки. Будьте сидіти, як Юлія Володимирівна. Будьте сидіти. У 2015-му держава спробувала повернути «Укрнафту» під свій контроль, але зіткнулася з опором Коломойського. Але наприкінці року несподівано рвонуло в зовсім іншому місці. Держава оголосила про націоналізацію найбільшого банку країни – «Приватбанку», який належав тій самій групі «Приват». Ці рішення не є чиєюсь приватною справою. Вони безпосередньо стосуються приблизно половини дорослого населення України. Виявилося, банк перебував на межі банкрутства, а в разі падіння міг зруйнувати усю фінансову систему країни. Щоб врятувати банк, держава та й всі платники податків заплатили шалені гроші – 5,5 мільярдів доларів. А ми, «Приватбанк», подали новий іск в юрисдикції Кіпра проти бувших владельців «Приватбанка», господ Коломойського і Боголюбова, на суму 5,5 мільярдів доларів. Як згодом показало розслідування агенції «Крол», менеджери банку видавали багатомільярдні кредити компаніям, пов'язаним з власниками банку. І саме так з нього зникли ті самі 5,5 мільярдів доларів. Екс-власники спочатку самі просили державу забрати у них банк, але згодом Коломойський почав вимагати компенсації. Після описаних подій олігарх залишив Україну і жив спочатку у Швейцарії, а потім в Ізраїлі. Головною подією у світі, між тим, стали вибори президента США. Всупереч прогнозам соціологів, переміг ексцентричний мільярдер Дональд Трамп. I've been saying China. China? China. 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 У 2017-му Євросоюз став для українців ближчим, а Росія, навпаки, ще віддалилася. Для подорожі у ЄС стало достатньо ось такого документу – біометричного паспорту. Натомість на території України припинили свою діяльність канали ворожої дезінформації – усілякі однокласники РУ. Починаючи з 2017-го, українці стали святкувати Різдво двічі на рік. Спочатку з усім світом, за чинним григоріанським календарем 25 грудня, а потім з Росією, Сербією та Білоруссю 7 січня. Парламент зробив вихідними обидва ці дні. Не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Головна подія 2017-го для України – довгоочікуване запровадження безвізу. Європейські чиновники встановлювали все нові умови, а українські парламентарі не надто квапилися їх виконувати. Особливо це стосувалося електронних декларацій. Найскладніше було переконати про наших внутрішніх політиків. Наведу вам приклад, згадав. Ми мали прийняти електронні декларації як одну із складових плану дій щодо візової лібералізації. І встає один з лідерів фракції і каже, без візу все рівно не буде. Його нам ніколи не дадуть. Ви брешете і нас обдурюєте. І чого я, кажу, так, свої кишені маю вигортати,
Для того, щоб ви задовільнили чергову примху якихось партнерів. Але врешті, коли усі вже зневірились, ЄС таки дав добро на безвізові мандрівки. І вже у червні перші мандрівники з України перетнули кордон за біометричними паспортами. Україна повертається до європейської родини і прощається востаннє з радянською і російською імперіями. У 2017-му завершилася ера братів Кличків як боксерів. 29 квітня 2017-го Володимир програв чемпіонський бій з 27-річним британцем Ентоні Джошуа, втративши одразу кілька титулів. Після кількамісячних роздумів він оголосив про завершення спортивної кар'єри. Україна запровадила нові санкції проти Росії. Зокрема, був ухвалений так званий антитерористичний закон. А РНБО своїм рішенням заборонило користування на території України частиною російських інтернет-ресурсів, зокрема соціальними мережами ВКонтакті та Однокласники.ру. Причина – дезінформація та пропаганда. Це рішення стало частиною так званої кібервійни між Росією та Україною. Її початок припав на 2014-й, коли російські хакери втрутилися в українські вибори президента, зламавши сайт Центральної виборчої комісії. Згодом був руйнівний вірус Петя, кампанії з дезінформації та десятки інших атак. У 2017-му компанія Ілона Маска SpaceX вперше використала багаторазову ракету. Після запуску супутника носій повернувся на Землю. Це не просто здешевило польоти в космос. Передбачається, що багаторазові ракети SpaceX уже в зорому майбутньому допоможуть здійснити пілотовану місію на Марс. Рік масових терористичних актів на підконтрольній території України, влаштованих найімовірніше Росією. У березні в Києві вбито колишнього депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова. Раніше він емігрував до України через політичні переслідування. Згодом у Києві підірвано автомобіль українського розвідника. Ще один вибух на підконтрольній території Донецької області. Загинув співробітник СБУ. 25 жовтня унаслідок замаху на нардепа від радикальної партії Ігоря Мосійчука загинули двоє осіб. А вже 30 жовтня через обстріл авто на Київщині загинула активістка і військова Аміна Окуєва. У більшості таких злочинів правоохоронці вбачали російський слід. 2017-й завершувався новим загостренням на фронті в районі так званої Бахмутки. А вже у 2018-му війна перемістилася на море. Детальніше про це у наступному, останньому випуску спецпроекту «Машини часу» «30 років незалежності». Незнання історії не звільняє від відповідальності.